Панове, ми завжди тут у медіа-центрі «Україна». Вітаємо вас і дякуємо за те, що ви маєте мужність і сміливість бути тут разом з нами і звідти розказувати про нашу битву за свободу. Ці слова особливо актуальні у Львові сьогодні. Я запрошую сюди на цей подіум Максима Козицького, голову Львівської обласної військової адміністрації, і Андрія Садового, міського голову Львова. Доброго вечора, ми ще раз чуємо сирени, тому давайте, будь ласка, швиденько. По цьому брифінгу сьогодні було два попадання по об'єктах критичної інфраструктури, один з яких попав на автобазу в самому місті Львові, в житловому кварталі, другий по об'єкту оборонної структури по заводу, який знаходиться також у житловому масиві. По кожному з них було нанесено по два удари. На даний момент п'ятеро людей по першому удару звернулися за допомогою, жертв немає. По першому об'єкту і по другому об'єкту триває гасіння пожежі. Дякую. Це вже другий удар за останній тиждень. Удари чіткі по об'єктах інфраструктури. Руйнування достатньо серйозні. Також ударною хвилею пошкоджена інфраструктура освіти. Це є школа, це є садочок, повилітали вікна. Єдине, що добре, що ніхто не загинув, але дійсно є поранені. Я думаю, що сьогоднішніми ударами агресор передає вітання президенту Байдену, який зараз знаходиться в Польщі, а Львів – це 70 кілометрів біля Польщі. І я думаю, що весь світ повинен зрозуміти, що загроза є надзвичайно серйозною. Ніхто не знає наступних планів. Сьогодні всі міста знаходяться в дуже складній ситуації. Тому дай Бог, щоб було якомога менше жертв. А чим більше ми будемо мати зброї, чим скоріше прийдуть системи противоракетної оборони в нашу країну, тим скоріше буде наша перемога. Слава Україні! Ми візьмемо пару швидких запитань. Мікрофон. Скажіть, будь ласка, як ставитись до іноземних медіа, які просто в прямому ефірі демонструють картинку, звідки відбуваються ракетні обстріли? Це, зокрема, стосується CNN і BBC. Я вважаю, що іноземні журналісти не раз перебували в гарячих точках і мають все-таки взяти до уваги, що ми мирне місто і поводитись відповідно до правил журналістики. Ще запитання. Прошу, останній ряд. Дякую, Франциске телебачення, за питання. Минулого тижня ви казали, що немає більше безпечних міст, що може бути що завгодно. Ось ми маємо сьогодні доказ. Чи будете ви якось посилювати, підкріплювати поліцію безпеки? І якщо так, то яким чином? Які заходи? Ми ще до 25 лютого вивели зі Львова об'єкти мілітарної інфраструктури. І ці пошкодження, які є, це пошкоджені корпуси. І насправді агресор б'є по цивільних, по наших об'єктах. Тому рівень безпеки є максимальний, наскільки це можливо в нашому місті. І то саме стосується регіону. Але ще раз наголошую, ми не знаємо, якою є наступна ціль російських ракет, які сьогодні вилітали з міста Севастополь, і які сьогодні дуже багато разів влучали не тільки у Львів, але в інші об'єкти в нашій країні. Ми всі в однаковій ситуації. Чим скоріше ми отримуємо якісну зброю і системи противоракетної оборони, тим більш безпечними будуть наші міста і громадяни, і ви в тому числі. Дякую. Останнє запитання. Дякую, з нами були Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації, і Андрій Садовий, міський голова Львова. І велике прохання, йдіть зараз в укриття, бо ми не знаємо, яка ціль ракет. Ваше здоров'я для нас є пріоритетом. Дякую. Диктатор має піти. І у нас є одне... We have one more sentence or line for you. У нас є ще одне запитання. У нас є ще одне послання від Служби безпеки України. Роксолана Яворська.
Шановні журналісти, всім добрий вечір. Дуже коротко, буквально у двох хвилинах, інформація. Служба безпеки України і Міністерство оборони України неодноразово закликало вас. Зараз ми наполегливо рекомендуємо вам не робити фото- і відеофіксацію. В нас є мирне населення, в нас можуть загинути люди від ваших публікацій прямих в ефірі. Ви коригуєте вогонь ворога, не допустіть смертей мирного населення. Тому що ваша інформація може підпадати під 114 статтю як шпигунство, а українських журналістів під 111 як державна зрада, адже відбувається передання інформації ворогу. Я дуже вас прошу, закликаю, не транслюйте. Не транслюйте те, що розгромилося, не транслюйте те, куди летить снаряд. Ви можете скоригувати вогонь і можуть бути жертви серед мирного населення. У мене буде все на інформації, тому що зараз нас тривога. Я всіх попрошу перейти в укриття. Thank you very much. Please stay safe. Дуже дякую. Будьте безпечні. Просто спуститися в наше укриття в підвалі.